Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталія Забазнова. А на початку коротко про головне. На Миколаївщині шукали вибухівки. До поліції надійшло повідомлення щодо замінування 10 храмів Московського патріархату. Відразу туди були направлені патрульні екіпажі, а також групи швидкого реагування поліції в районах, які оточили місце події, забезпечили евакуацію громадян та очікували на перевірку. Приїхали вибухотехніки, кінологи із службовими собаками, слідчо-оперативна група. Сьогодні лави військовослужбовців Збройних сил України поповнились. Авіатори запасу склали присягу на вірність українському народові. Поначалу було дуже складно. Пока не втянулись, потім було добре, було нормально. У нас хороший була група, був взвод, все було отлично. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві у двох церквах – Свято-Нікольському соборі та соборі Різдва Пресвятої Богородиці – о 10-й ранку перервали служби через повідомлення про замінування культових споруд. Повідомлення про замінування надійшло на електронну пошту до Національної поліції о 10-й ранку. У ньому йшлося, вибухівка закладена у двох церквах у Миколаєві та ще вісьмох в області. Всі вони – Московського патріархату. По зазначених адресах виїхали правоохоронці та рятувальники. Відразу туди були направлені патрульні екіпажі, а також групи швидкого реагування поліції в районах, які оточили місце події, забезпечили евакуацію громадян та очікували на перевірку. Приїхали вибухотехніки, кінологи із службовими собаками, слідчо-оперативна група. У своєму листі автор написав, що таким церквам саме цього патріархату не місце на українській землі. Це цитата. В Миколаєві обидві церкви обшукували, починаючи від підсобних приміщень і закінчуючи дзвіницями. В Свято-Нікольському храмі, попри те, що прихожан евакуювали, служба тривала просто неба поблизу храму. А в кафедральному соборі на вулиці Лягіна прихожани під час обшуку також молилися. Тут обшуки тривали 2 години. Провели тут обиск, пройшли територію собаками, кругом провірили, ніде нічого не знайшли. І от на тому все і закінчилось. Слава Богу, що Господь милостивий. Але хтось вирішив в цей день пошутити, так, щоб людей натривожити, щоб вони трошки, може, попереживали. Але я вважаю, що ми завжди повинні бути готові до всякої іскушення. Так що, слава Богу, все благополучно закінчилось. В жодній з церков Миколаївщини вибухонебезпечних предметів не виявлено. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До поліції надійшло повідомлення і про замінування Свято-Миколаївського храму, що у Баштанці. Піротехніки разом з правоохоронцями та службовою собакою провели обшук будівлі. Вибухівки не виявили. Там деколо. Це ж не одна церква. У Миколаєві авіатори запасу склали присягу на вірність українському народу. Захід відбувся на території Центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України, який дислокується у мікрорайоні Левеневців.
Курсанти проходили підготовку 2 роки, навчання в цьому центрі – аналог військової кафедри. Тут присутні студенти 3 миколаївських вишів, а саме Чорноморського національного університету імені Петра Могили, аграрного та університету кораблебудування. Заходи пов'язані з випуском студентів миколаївських закладів вищої освіти, які тут проходили підготовку за програмою навчання офіцерів запасу профільного факультету Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Відповідно до навчальної програми наприкінці завершального заходу підготовки, а саме навчального збору, здійснюються заходи складання військової присяги на вірність українському народові та нашій батьківщині. Курсанти навчалися за спеціальностями офіцери бойового управління та офіцери штабів. Викладачі приїжджали з Харкова. Перше – це загальна військова підготовка, і друге – це спеціальна підготовка. Загальна військова підготовка ми готували як офіцера, командира. Спеціальна підготовка – ми готували фахівця. Практична підготовка спеціальна, вона проводилась на тренажері. Курсанти кожен відпрацьовував ті завдання, які їм знадобляться в майбутньому. Точну кількість курсантів командування Центру бойової підготовки не повідомляє. Військова таємниця. Поначалу було дуже складно, поки не втягнулись, потім було... Спочатку було дуже важко, потім було добре, було нормально. У нас була хороша група та взвід, все було чудово. За ці 2 роки більше всього запам'яталась наша спеціальність, вона більш технічна, і ми наводили на тренажерах. За ці 2 роки найбільш запам'яталася наша спеціальність, вона більш технічна, і ми наводили на тренажерах. І це якраз запам'яталося всі ці завдання, які нам давав наш викладач, товариш полковник Бондар. І ми наводили наші винищувачі на ціль. Це і запам'яталося. Після офіційного закінчення навчання їм буде присвоєне звання молодших лейтенантів запасу. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Лише у 6 з 54 місцевих громад та містах обласного значення Миколаївської та Херсонської областей виконують вимоги щодо прозорості та підзвітності місцевих бюджетів. Такими є результати моніторингу громадських мереж за прозорі місцеві бюджети та ресурсні центри місцевої демократії. Громадські аудитори в першу чергу перевіряли відкритий доступ до бюджетної документації. Відповідно до законодавства, всі бюджети ОТГ повинні бути розміщені на сайтах. А також дотримання прав периферійних населених пунктів. На Миколаївщині дотримались цих вимог 4 об'єднані територіальні громади. При призначенні інфраструктурної субвенції на 18-18. При призначенні інфраструктурної субвенції на 2017-18 роки були проведені реальні консультації з представниками віддалених сіл. І ми побачили зовсім іншу картину у 2018 році. Це дотримані права і інтереси периферії і центру. Куцурубська громада. Так, найголовніше відкриття року – це те, що Куцурубська громада і стільки центру нарешті пішла на периферію. Були застосовані процедури демократії і за найбільшим рахунком відбулось оздоровлення системи управління. Скажімо, якщо об'єднаним громадам давати структуровані документи, рекомендації, чують ці рекомендації. Як бачимо, на діаграмах балансу фінансування центру і периферії дотримуються в Баштанській і Куцурубській об'єднаних територіальних громадах. Змінюється ситуація на користь периферії в Кам'яномостівській та Воскресенській громадах. До складу Воскресенської ОТГ входить 4 населених пункти. Цьогоріч кошти розподілили таким чином. В прошлом году укріпляли іменно Воскресен, тобто питомого га всіх інвестиційних. В минулому році укріплювали саме Вознесенськ. Питома вага всіх інвестицій, коштів, інфраструктури була вкладена в центр. В нинішньому році було розподілено – Пересадівка – це перше місце, це Калинівка і Горохівка. Припустимо, Горохівка – у нас капітальний ремонт автодороги. В Калинівці і Пересадівці – вуличне освітлення. Чому обрали вуличне освітлення? Ми не обирали. Це у нас така процедура – депутат. Хто такий депутат? Це представник народу в органах місцевого самоврядування. Депутати обговорили зі своїми виборцями, зі своїм електоратом, обговорили першу потребу, що їм треба. Ну і люди обрали вуличне освітлення.
Серед об'єднаних територіальних громад всі рекомендації громадських аудиторів виконала Баштанська ОТГ. Це найбільша територіальна громада Миколаївщини – 26 населених пунктів. Її бюджет завжди у відкритому доступі. Один з проєктів громади – ремонт дитячого містечка Казка. Так і в Баштанці теж є таке. Це містечко Казка нашого міста. Останні роки ми вклали дуже багато коштів. Перший проєкт був у нас з обласного бюджету на 100 тисяч гривень. Потім написали план, проєкт і виставили на ДФРР і виграли цей проєкт на 3 мільйони 200 тисяч. Крім того, в минулому році ми ще вклали 1 мільйон коштів з обласного бюджету на допрацювання по цьому об'єкту. Зараз керівництво громади інвестиції спрямовує на розвиток периферійних населених пунктів, а це 25 сіл. Що стосується бюджету, багато ставить питання, от наскільки збільшився бюджет. Я такі питання не ставлю, бо стоїть питання вторе, а наскільки збільшився витрат. І тому сьогодні всі розумні люди розуміють, що об'єднання громад – це не просто дати вам ресурс і так далі. Крім ресурсу дається повноваження і часто без ресурсу фінансового, і це створює деякі проблеми. Але питання об'єднання треба чи ні, однозначно треба. Тому що держава сьогодні, президент, значить, і уряд, прийнято ряд постанов, законів, які дають нам можливість все-таки, як кажуть, значить, дати нам повноваження, на мій погляд, уйти немножко від політики. На сьогодні 50% території області – це об'єднані територіальні громади. Ще 11 громад готуються до своїх перших виборів, які відбудуться в жовтні нинішнього року. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині у селі Степове знімають повнометражний фільм «Рокада». На знімальному майданчику побували і наші кореспонденти. У Степовому розмістили декілька знімальних майданчиків. Це один з них. Повстий блокпост головні герої фільму проїжджатимуть в одному з епізодів. Зараз триває робота на півзруйнованому католицькому храмі Святого Петра і Павла. Споруда побудована 130 років тому. Про зйомки на цій локації режисер домовився з місцевою громадою ще в минулому році. Чому вибрали іменно тут наше село і наскільки воно схоже із тими місцями, що де проходять бойові дії, я не знаю. Можливо, наш храм, який залишився нам у спадок від німців-колоністів, чи, вірніше, руїни його, можливо, нагадує щось похоже із тими руїнами, які зараз, на жаль, в нас на сході України. Тут ми цю вибрали локацію, тому що вона є живописна. Ось, я так само хочеться звернути увагу, мається на увазі, як одна із проблем таких по нашій Україні, що навіть на мирній території деякі будівлі, історичні будівлі знаходяться в такому стані, що можна, грубо кажучи, недавно тут буквально пройшло АТО. «Рокада» – це роуд-муві. Режисер показує один день життя військовослужбовців, їх подорож з передової до прифронтової зони Донбасу. Фільм – це класична подорож. Тому в цьому фільмі я хочу розповісти, це розповідь саме про Донбас. Це фільм не про війну, це фільм про той Донбас, тобто те, що ми можемо зараз побачити. Мається на увазі, для того, щоб побачити і зрозуміти, що таке Донбас на сьогоднішній день, ми не зможемо, тобто, зрозуміти, знаходячись в одній певній точці. Для того, щоб зрозуміти, побачити, як виглядає сьогоднішній Донбас, мається на увазі, потрібно деякий час ним проїхати. А, все, я вже мушу бігти. Режисер повертається до роботи. Одну з головних ролей 26-річного солдата з позивним «Режисер» виконав товариш Андрія Іванюка Анатолій Максим'юк. Це його дебютна роль у повнометражному кіно. Актор розповідає про свого героя. Найбільше подобається, напевно, його щирість. Тому що в будь-яких моментах, в будь-яких своїх рішеннях він абсолютно щирий. Там взагалі в хлопців усіх немає ніякого лицемірства. Там вони говорять те, що думають, і вони завжди в своїх вчинках і у розмовах, вони завжди щирі.
І мені здається, це якраз найважливіша його риса. І плюс до того, він, цей персонаж, він по суті не готовий зрадити. Ну, на нього можна покластися. Андрій Ванюк був на Донбасі в якості військовослужбовця. Фільм «Рокада» – його власні спогади, а герой-режисер – прототип. В основі є живі люди, тобто головний герой до певної міри я писав себе. Ось це на реальних подіях створено фільм. Тобто це, ну, я розповідаю історію про себе, те, що я там бачив і через що, тобто я й захотів розказати. Тобто я хочу розказати людям те, що я побачив там, мається на увазі, ну, як виглядає, що таке Донбас. Ще одну головну роль 45-річного корінного жителя Донбасу з позивним «Борода» виконав народний артист України Богдан Бенюк. Актор не одразу погодився на роль. Привіз навіть хорошого товариша свого, морпіхота, який з ростом високий і вміє ці всі речі робити. А він став і каже: «Богдан Михайлович, я бачу вас в цій ролі». І в нього був такий погляд, що я йому не міг відмовити. Не паче, зараз вам скажу, корупція в нашій країні непереможна. Бо він, виявляється, є родом з мого села. Розумієте, Андрій? Ми разом з ним в одному селі народилися. І я знаю його маму, я знаю все. Ну як я міг йому відмовити в тому? І я там знявся в цьому ролику, навіть не думав, що воно буде добре, а воно вийшло добре, і таким чином мене затвердили. Тобто я Іванюк на блюдечку приніс мені цього персонажа, дав мені і каже: «Грай». А тепер тільки мені треба зробити, постаратися, щоб не підвести його. Тому що його мрія тоді може завалитися, як я підведу. Зйомки у Миколаєві триватимуть до 2 серпня. Далі актори повернуться до Києва, де ще 3 дні зніматимуть «Рокаду». Українці побачать фільм вже наступного року. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у виставковій залі будинку художника відкрилась виставка пам'яті народного художника України Миколи Бережного «Мій корабельний край», приурочена до 80-річчя митця. Ідея відкриття виставки належить дітям народного художника України Миколи Бережного. Експозицію готували 2 місяці. Найбільше часу витратили на відбір робіт. Їх в майстерні після смерті художника залишилось 7 сотень. В експозиції 45 робіт, написаних пастеллю та акварелью. Картини, які зараз знаходяться на стінах цієї зали, виставляються вперше. Написані Миколою Бережним у 70-х роках, вони зображають індустріальний Миколаїв тих часів. Він створив цілий архів і, звісно, по ящикам. По роках були розподілені ці роботи. До цих робіт він не повертався, намагаючись робити нові і нові. Це нормально для будь-якого художника – створювати щось нове. Роботи присвячені миколаївським верфям, написані акварелью. Вони склали основу експозиції і дали їй назву «Мій корабельний край». Ми, сини, порадились, подумали, подивилися, і нам більше подобаються акварелі нашого дитинства, які він робив в той період. Просто я вважаю, що він достатньо міцний аквареліст. Тим більше, якщо поглибитись трохи у технічний бік справи, то акварель, класична акварель, передбачає трохи таку лесіровну техніку, прозорі тони, щоб було присутнє повітря. А у нього вони такі достатньо міцні, збиті, декоративні, що для того часу, для 70-х років, було достатньо рідкісним явищем, тому що промисловий пейзаж передбачав, звісно, соціалістичний реалізм. Нинішній голова Миколаївської обласної спілки художників України Дмитро Беляков відзначає авторську техніку Миколи Бережного. Я дуже багато бачив в різних музеях і виставках акварельні роботи, але, чесно сказати, от цю техніку, що мені очі відкрили, я не думав, що це так. Я надзвичайно багато бачив різних музеїв і на виставках акварельні роботи. Втім, чесно кажучи, цю техніку, що мені очі відкрила, я навіть не думав, що це так, що так вони писались. Я за техніку кажу. Вони настільки насичені, що ніхто не вірив, що там немає домішків гуаші або пастелі. Цінність робіт в авторській техніці, будемо так казати.
На відкритті виставки друзі та рідні Миколи Бережного. Вони в футболках з зображенням однієї з його картин. Колеги по цеху пригадують, яким був художник. Тетяна Купцова серію з зображенням індустріального Миколаєва бачить вперше. Коля дуже багато працював і був требовательним художником. Він робив такий жорсткий відбір і на виставці виставляв не так багато своїх робіт. Потім довіряв останнім, так сказати. Коля дуже багато працював і був вибагливим художником. Він робив такий жорсткий відбір і на виставки виставляв не так багато своїх робіт. Довіряв останнім, так би мовити. А ось тут, адже Микола Федорович – шістдесятник і дуже-дуже багато робіт, якщо пройти виставкою, дуже багато цікавих таких моментів, коли працює у плоский лист, коли будується робота на ритмі. Все це дуже цікаво. Виставка працюватиме місяць. В планах у організаторів повести експозицію до Києва. Марія Савицька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Ранкове шоу нашого каналу «Новий день» повертається з відпустки. Щоранку з 7 до 9 у прямому ефірі чекати веселих ведучих, нових гостей, актуальні теми та оновлені рубрики. 30 липня відзначається Всесвітній день боротьби із торгівлею людьми. Саме ця тема буде провідною у понеділок. Гості студії розкажуть основні відомості про цю проблему у сучасному світі, як протидіяти торгівлі людьми, що треба знати про роботу за кордоном. Якщо які ще теми підготувала ранкова редакція, дізнайтесь 30 липня. Вмикайте телеканал «Миколаїв» о 7 ранку і отримуйте свій заряд корисної інформації та гарного настрою на весь день. І новини спорту наостанок. У Миколаївському обласному яхт-клубі вчора ввечері стартувала крейсерська вітрильна регата «Кубок Сіка». Участь беруть 32 яхти. Заплив триватиме 3 дні. Спортсмени вийдуть у відкрите море. Призовий фонд змагань – 60 тисяч гривень. Чому ми зупинилися на цьому виборі? Тому що ми підтримуємо спорт і дитячий розвиток спорту у будь-яких проявах. Ми зупинилися саме на яхтному спорті, тому що ми знаємо, в якому занепаді перебувають діти, які хочуть займатися цим спортом. І тому ми вирішили організувати і регату, і таким чином допомогти дітям, яким ми допомогли грошовою і матеріальною підтримкою в організації дитячого парусного спорту. Спортсмени мають подолати три етапи. Ми запланували проведення першого етапу Миколаїв-Волоська коса. Ми запланували проведення першого етапу Миколаїв-Волоська коса. Потім одна група, як я сказав, буде ганятися по лиману. Друга піде на банку Трутаєва, обігне там контрольний буй і повернеться на фініш до Волоської коси. Це друга гонка. Якщо погодні умови будуть нормальними, ми проведемо ще третю гонку. Тобто, за підсумками цієї гонки, виявимо переможця. Підтримати яхтсменів прийшла 8-річна Катерина Спець. Мені цікаво дивитися на яхти, тому що вони як пташки в небі так плавають. 44-річний Олександр Кушпіт, аби взяти участь у регаті, приїхав з Києва. Займається вітрильним спортом з дитинства. Як на мене, то вітрильний спорт, він взагалі дуже цікавий, тому що є стихія, є мужність в характері, і ти повинен, не вважаючи ні на які перешкоди, негоди, негаразди, постійно виконувати свою роботу і постійно бути мужнім і в тонусі, не вважаючи ні на що. Галіна Проценко – наймолодша учасниця регати. Їй 17 років. Этот спорт, ну, меня до этого занимался мой папа этим спортом. Я решила попробовать этот спорт. Цей спорт, у мене до цього займався мій тато цим спортом. Я вирішила спробувати цей спорт і затягнуло мене добряче. Уже брала участь багато разів у багатьох регатах. Часто їздила в міста різні. Екстрім отримаєш від цього спорту. Я матрос. Мої обов'язки – допомагати капітанові, старпому і багато чого. Вітрила можу начепити. Взагалі, це робота колективу, потрібно, щоб була злагодженість і все інше. Старт регати від пірсу яхт-клубу. Яхти відходять. Спортсмени мають чекати сигнал, який оголошує старт.
ДНБ говорила. За стартом регати спостерігають миколаївці та гості міста. Це було цікаво. Я кравлики поплив кудись. Ну, вражає. Так. Вражає. Багато кораблів так зібралось в одному місці. Це вже якось для Миколаєва, я думаю, щось особливе. Ну і так для нас, для харків'ян, це якось також непередбачено, тому що в нас немає таких річок великих. Тож для нас це також дуже цікаво. Я у захваті. Я у захваті. Наш яхт-клуб, він ніби починає дихати саме тоді, коли ці парусники розкривають свої вітрила. І я дуже люблю дивитися на такі речі. Лунає попереджувальний сигнал. Яхти вишиковуються у шеренгу. Яхти стартують. Надувай паруса! Двадцять 29 липня екіпажі повертатимуться до Миколаєва. Наступного дня – нагородження переможців. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Такими подіями запам'яталася субота, 28 липня. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарних вихідних.